мурашки по тілу йдуть дуже великі. Масштаби сумасшедші. Ми хочемо забрати тут найкращих дітей з цілої України. Ну от якщо б ти зараз з Зінченка зустрітився, що б сказав йому? Ти хочеш прям подробності? Це не мені було по-мужськи. Це легендарне відео, де ви змусили віджиматися Яремчука і Миколу. Хто терпен, той спасен. Ти також грав у фіналі Ліги Європи. Як можна взагалі в збірну визивати людей за гроші? Це некомерційний проєкт. Мрія, щоб 11 збірні в Україні грало. Задача – копатися і вижити. Ми не збираємося вкусувати ніякої аудиторії у Карпат. Кіно як навчаєшся? Та нормально, 10-11. А, ти тік-токи знімаєш? У тебе шахтерівське серце. Всім привіт! Я Дмитро Ла, і ми приїхали у Львів у гості до футбольного клубу «Рух». І саме тут Григорій Козловський будує найкрутішу академію у Європі. «Ла Масія», академія «Аякса», «Баварії» та «Бенфіки» – це все фігня. Як кажуть місцеві, за академією «Руха» – майбутнє. У розпорядженні академії 5 футбольних полів, 3 штучних покриття і 2 гібридні. Велика база, де живуть приблизно 150 дітей з різних вікових груп. А навесні академія запрацює повним ходом. Тут відкриють критий манеж, ресторани, басейни, гірськолижний спуск, готель, спа-комплекс, хостел для гравців, які приїжджають на перегляд. Це все комерційна складова, яка будується, щоб тим самим годувати клуб та академію. Але перед переглядом обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Насипте нам вподобайок і додивіться відос до кінця, тому що там на вас очікує крутий подарунок. На тренуванні у Руха дуже серйозні правила. Леонід Кучук сказав нам, що за цю білу лінію не можна заходити. І можна це робити лише у спортивному одязі. Якщо ні, то нас виженуть. Як ви бачите, дуже багато вправ саме на фізичну витривалість. Що, ви прийшли подивитись на футболістів? Так. Бачите, подивитись? Кого знаєте з Руха? Панків. Панків. Дідик. Пантуру. Хочете так само грати, як вони? Хочемо сфоткатись Панків. Тільки з Панків? Так. А Борячук, Федорчук? Номер Панків. Так ви хочете за Рух грати? Так. Ой, пані Гаші, дуже легко. Просто офігенно. Це капітан наш. Аквапарк є, я в шосі, аквапарк. Як вам взагалі, да, територія? Класно, бомба. Наче в Туреччину, да, потрапили? Так, Мальдіви. Мальдіви? Валер, нам тебе порадили, сказали, що ти найкращий гід-екскурсовод території, ти вже все знаєш, можеш все показати. Ну, напевно, десь більше комунікабельний, напевно, в цьому питанні, чим інші. Ну, з гумором. Не такий, як гід, але щось показати вже можу. І, в принципі, на жаль, ще не так яскраво тут, але ви ж бачите масштаби, і я думаю, що скоро... Наступний раз, коли ви приїдете, ви будете в шоці з цього всього. Це, я так розумію, аквапарк, так? Буде. Ну, це маленький аквапарк для дітей, напевно, буде більш така дитяча зона. Знаю, що тут зліва буде критий такий концерт-хол в цьому місці. Тут будуть проводитись заходи. Євробачення? Так, да, великі. Можливо, Євробачення, да, ну, там все буде для цього. Дізю буде приїжджати? Ну, йому, так, да, далеко їхати не потрібно. Він місцевий. Буде після переможних матчів розважати. Ну, так, да, так. Да. Головне, щоб менше поразок було, бо можуть по-іншому розважати. Озеро є, вон, бачите. Знаю, що цей готель будується Хілтон, якщо не помиляюсь.
Його мають відкрити. Ну, це всі, скажімо так, зони відпочинку. Тут будуть сауни з цієї сторони. Тут також зона відпочинку, ресторани. Ну, це чисто буде відпочинкова територія. Ти відпочиваєш, приїжджаєш, загораєш. Там трішки далі, там, ви бачите, спуск. Там і пляж, там буде теж критий такий невеликий, так скажем, і ресторанчик. Тут просто не видно за цією будівлею. І там гірки, ти зимою можеш приїжджати, кататись, спускатись на лижах. Коротше, тут і для літа відпочинок, і для зими. Так, так. Тут оці будівлі, які проходять, там буде зал, як і для міні-футболу, для баскетболу. Ну, всі види, які можна там грати. Там буде і басейн великий, і буде командний фітнес-центр, він вже є. Там вже стоять тренажери, просто там потрібно ще прибирання зробити, здати, скажімо так, об'єкт. І плюс я чув, що ще буде критий манеж, да, будуватися? Критий манеж має будуватися, тільки зараз я не знаю, чи він теж буде з цієї сторони будуватися, але він має бути. Ця будівля, отут біля полів гібридних, де ми тренуємось, тут буде також зона для першої команди, як фітнес окремо. Да? Вони зразу приходять футболісти, у них буде своя розкатка, підготовка до тренування, і вони зразу на ту сторону, вихід прямо на футбольне поле буде. Через це ти прийшов, підготувався і вийшов на футбольне поле. Це взагалі, ну, це клас. Там даже травмовані собі сидять, там велосипед крутять, да, і дивляться, як перша команда тренується. Це, ну, це рівень, я рахую. А це, як я розумію, ця будівля – це хостел для… Хостел, він трішки далі. Він трішки він починається, хостел, наполовину. Да, і це там для починається... тих, хто на перегляд, да, приїжджає? На перегляд, дитячі турніри. У мене навіть вже мої діти, вони зараз в Києві живуть, за Локомотив грають. І... вони приїжджали сюди на турніри, вони жили тут в хостелі. Я їм також екскурсію проводив, показував, що тут і як на базі. Через це, ну, це тут чисто для виховання дітей, ну, напевно, кращого немає насправді. Тут все є для них, просто всі умови. Ну, тобі не образило, що в твоє дитинство, юність не було таких умов? А зараз просто вау, такий космос. Та ні, ну якщо ясно, що зараз, якщо це зрівнювати все, ясно, що, напевно, хотілося б, щоб і в нас були в дитинстві такі умови. Але я зараз, якщо я згадую свою молодість, то я від неї теж кайфував. Я не скажу, що в тих умовах, які я там в дворі ворота ставили, там на шукали бетоні, чого-небудь, да, на бетоні. Ну, ми отримували від цього задоволення. Ми там, скажімо так, чеканили той м'ячик зранку до вечора, там батьки тебе з вечора вже темніло. Ти знав, що там. Ну, ви мазохісти були. Там, якщо ви бачили, парковка, вона вся вкрита сонячними батареями. Mm. І ці батареї виробляють електроенергію, і її ще будуть продавати, і також за це будуть отримувати кошти. Це у вас, я так розумію, зробили інсталяцію, типу, Кубок світу. Щоб всі... Зробили кубок, щоб типу, всі сказав, бачили, да? Сказав, дивився якусь передачу. Петрович сказав, що це за кубок, але я, чесно, забув. Це чистий дублікат якогось конкретного кубка. Ага, тобто не кубок світу? Ні, це не кубок світу. Але щось теж серйозне, так? Серйозне, так. Побував? Серйозне. Це в нас це дитяче, повно, так? Це в нас, ну як дитяче, ми в минулому році тут тренувалися, коли вже морози були, це штучне покриття останнього покоління. Якщо не помиляюсь, говорили, що це технологія, як і в реалі на полях, чисто штучне. Воно, ну, ми тренувалися, якщо не помиляюсь, місяць чи півтора в минулому сезоні, і в нас ні в кого не було ніяких проблем. Ну, тут, ти так розумію, зараз тут діти тренуються? Тут тренуються діти, зараз, так. Да, і у них тут три поля? Гібридне, штучне і натуральне. Гібридне, ні, в них зараз два, вони тренуються на двох полях. На штучному? На двох штучних, да. Ага. Гібридне отут зверху, якщо подивитися, отут на цьому це котельня, і на котельні зверху гібридне поле. Це для першої команди має бути поле.
Як їжа? Краще ніде немає, як тут. Получше стало, а було не дуже? Ні, ну було менше всього. Менше? Так, зараз нормально. Зараз разнообразно, так? Зараз бомба. Яка улюблена страва? Біточки? Що вам подивити? Ось це перед ігровою. Рибу, м'ясо? Так. Лосось? Ні, не рибу, ось це. Как он? Бужанина или что они дают? Ну да. Бужанина, мне лососик нравится. Да. Добре, что есть молоко. Да. А, тут же у Петровича ферма, да, и ну, все звиты. Молочко, да. Да. Ну, молочко заходит. Безлактозное? Не, лактозное. Тут в фарфоре творог, кефир, что еще? И сыр. Сыр. Який цей Петрович робить. Пацаны, смачного. Як вам їжа? Це подобається? Смачно? Так. Да. Яка улюблена страва? Цезарь. Цезарь? Ну і по салатику. А що, вредного нічого немає? Чіпсиків, ні? Бургери, ні? Нема такого. Кока-кола, ні? Пацани, красавці. А наші друзі компанія ФОБЕС вже традиційно перед кожним домашнім матчем київського «Динамо» влаштовують круту фан-зону, де ви можете круто провести час, пограти у футбол, виграти суперкрутий подарунок і також потанцювати. Привіт, як твої діла сьогодні? Отлично. Хочеш виграти вот такой огромный и крутой телек? Знаешь, что для этого нужно сделать? Не знаешь? Смотри, нужно поставить минимальную ставку 50 гривен, плюс тебе капнет еще бонус 50 гривен. И я за это дам тебе фишку на два любых напитка. Хочешь воду, чай, пиво, что угодно. Ну как, твою интуицию хочешь проверить? На любой коф можешь поставить. Класс, давай. Народ, а ось переможець нашої акції, він отримує такий новенький телевізор. Розкажи, які в тебе емоції зараз? Емоції шикарні. Я не очікував такого. Просто, що на футбол дівчина запропонувала зробити ставку. Зробив ставку на 50 гривень, отримав телевізор. Ставте на Favbet. А також у Favbet є крута пропозиція саме для тебе. Спеціальний промокод Favbet50. Тобі треба зареєструватися, якщо ти досі цього не зробив. Зайти у особистий кабінет і ввести цей промокод. І ти отримуєш 50 гривень. І їх не потрібно відігрувати, вони вже твої, ти можеш з ними робити все, що захочеш. І більше подробиць про цю акцію у закріпленому коментарі до цього відео. Кожен небезпечний момент перехоплює подих. Коли ти всередині гри. Favbet. Григорій Петрович, як часто взагалі буваєте на базі, я так розумію, кожного дня, зранку до вечора? Ну, бачите, тільки що помічниця пішла готувати їсти, то ще сьогодні ні снідання, ні на обіда. Бачили, при вході розуси, бо навіть сили вже нема ходити, ноги болять, вже старенькі. Живу я тут. А вдома ні? Не буваєте? Ну, це моя проблема, що дружина каже. Чи це каже, є дом, дім? Ну, це є дім, так. Тільки проблема, що дружина каже, що я дітей з академії бачу частіше, ніж своїх рідних. Угу. Є моментики. Ображається дуже родина. Зараз Григорій Козловський – це президент футбольного клубу, депутат чи блогер? Чи все разом? Як, знаєте, коли сказали про комуністів? Нас як то правильно? Нас учили всьому небудь і як-небудь, типу того, да. Все потрошки. Ну, в якості блогера, яка у вас мета? Є якась кінцева ціль? Ну, це вимушена історія, ніколи в житті. Я і не вважаю себе блогером, де я, де блогер. Блогери – це от мільйонники, це зранку до ночі розказують. Я встала, пішла, поїла, почистила зуби, сходила в туалет. Знову лягла, блін. Ну, цілий день люди говорять самі собою. Ну, це проблема, блядь, це не блогерство, тут психолога треба інколи деяким шукати. Ні, це вимушена історія, яка була пов'язана, пам'ятаєте. Угу. Була в нас така тітка, як її у Львові називали Піпа, Піпа, где ти, знаєте? Тетя Піпа, то. Тому це була вимушена акція. Ну, але нічого, зробили хорошу рекламу. Хай перечасно, але порозпіарили нашу академію.
це дало змогу дізнатися багатьом діткам, що, що таке за продукт і які він вони, які умови. Тому, ну, все, що крім некролога, це є добре. Некролог то є зле. Це легендарне відео, де ви змусили віджиматися Яремчука і Миколенка. Можете розказати, що це було? Та це чисто курортний роман президента і футболістів. Ви на щось грали з ними? Ну, звісно. А у що? Ну, ви ж знаєте, що... В карти? А от хай це буде Джокер? Загадка. А от хай це буде загадка, що ми грали. Я думаю, що треба, що? Щоб люди написали у коментарі, да, що це. Так, до речі, можете спробувати, до речі, вгадати. Ви казали в інтерв'ю, що перед тим, як вдруге призначити Кучука, ви всю ніч з ним розмовляли. Ну, десь до годинки п'ятої точно рано. Про що можна говорити всю ніч? Ну, а про що можна все життя, наприклад, з дружиною розмовляти? Про вічне? Завжди є про що. Було бажання. Ви знаєте, тема вона ж з'являється від того, яка там душа розмови, який співрозмовник, якщо він є цікавий. Ну, а в даний випадок був ще й бажаний, розумієте? То можна вічно говорити. Ну, кажуть, що у другу ріку двічі не заходять, але Кучук... Це так співає моя дружина, що двічі в одну річку не війдеш. Насправді, про бажання можна і тричі зайти в одну річку. Ви вважаєте, що наразі Кучук – це найкращий тренер? Це топ. Кожен тренер, який є у мене, це найкращий тренер світу. А що з Іваном Федиком? Ви спілкуєтеся зараз? Спілкуємося, ми дружимо дуже близько. Він не захотів, да, працювати надалі в клубі? Ну, чи, можливо, він у нас є індивідуальні домовленості, які ми домовились не розповсюджувати. Ага. Просто... Ну, між слів можу вам сказати, там, між рядків можу сказати, що це дуже-дуже близький друг. Я погано не розстаюся ні з ким. Я стараюсь не шукати собі на старості ворогів. Стараюсь знаходити друзів. Знаєте, є час розкидати камні. А є час збирати каміння. Ну, ви минулого сезону дуже сильно його захищали, коли його критикували і казали відчепіться від Федика. Я і зараз говорю відчепіться від Федика. Але тим не менш він вже не в клубі. Ну так буває. Ну от Кучук теж був не в клубі, знов в клубі. Ну, це життя, ну нічого вічного немає, є періоди. Певних нюансів, ну, я не бачу проблем, чому ви постійно робите з цього трагедію. Нема тут скандалів, нема тут нічого цікавого, хайпанути тут нема на чому, розумієте? Це просто життєвий процес, все. Який наразі вектор руху? Я думаю, що якщо ви глянете у вікно одне, можете вікно друге, там є вікно третє. Я думаю, ми знаходимося в тому місці, де про вектор не потрібно говорити, на нього потрібно дивитися. Угу. Тобто наразі це виключно акцент на молодь? Виключно акцент на молодь. Ви ж це бачите? А результат? Ну, вам не дасть десятилітня молоді результат. Тобто ви готові чекати? Ми вже чекаємо, якщо ви не замітили. Ми вже чекаємо, судячи з нашої гри, ми вже чекаємо 2 роки. А скільки? Наша задача, знаєте, хто, коли ти попав, завоював перепливичку і плацдарм захватив. Задача окопатися і вижити. А скільки готові чекати, ну, якщо не буде результату? Поки не виростуть наші діти. Ну, тобто 5 років, 10? Чому 5? Я думаю, що якщо ви уважно слідкуєте за медіа і слідкуєте за рухом, то U19 вже називають сенсацією цього року. Ну, по втраченим очкам на першому місці. Ну, 30 очків набрали в 11 турах. По втраченим можна бути на першому місці все життя, не зігравши ні одної гри. Ну, ми зіграли 11 турів, 30 очків. Шахтар Донецький, якщо я не зраджую мені, пам'ять, зіграв 13 турів, 33 очка, якщо я не помиляюсь. І Динамо зіграло там, менше нас має, і теж зіграло 14 турів. Бо зараз Шахтар і Динамо виносять свою Європу. Бачили, да? По 5-0, Баварія, Бенфіки. А ми виносимо їх. А, скажіть, у вас є мета зруйнувати цю сталу традицію, що всі діти хочуть йти у Динамо і Шахтар? У мене взагалі немає ніякої сталої, ні несталої мрії, що зруйнувати. У мене є стала віра і бажання, що збудувати, а не руйнувати. Наразі ми будуємо своє. Чому мене має цікавити, що відбувається у цих двох клубах, які ви назвали? Чому мене має це цікавити? У них є свої президенти, достойні люди. Багато грошей тратять.
Я думаю, у нас своїх проблем вистачає, щоб переживати, які там проблеми будуть у тих клубів. Ви і надалі плануєте, щоб навчання безкоштовним було в академії? Ну, я похожий на того, що поміняв свою думку. Ну, мало. Все змінюється в житті. Розумієте, якщо ви робите щось за гроші, ви не можете вимагати чогось. А вимагати я буду цих дітей, щоб вони стали успішними. Успішними, які мають допомогти клубу, який їх виховав, пам'ятати про це. І пам'ятаємо попасти усіх 11 у збірну України. Народ, я думаю, що ви помітили, що останнім часом ми знімаємо багато відео про різні футбольні клуби України. Таврія, Лівий Берег, Інгулець, Полісся, Нива, Вінниця. Якщо ви досі їх не бачили, я тут залишаю плейліст, можете зайти і подивитися будь-який з них. Ми проводимо speaking club, розмовний клуб з носієм мови, для того, щоб розговорити хлопців, щоб надати їм віру, що вони можуть розмовляти англійською, ну і, звичайно, щоб надати навик спілкування англійською. Тобто є носій мови і є ви? Вчителі. Є вчителі. Безпосередньо. Вчителі проводять заняття двічі в тиждень і додаткове заняття має носій мови, який не володіє українською, тільки англійською або американською. В даному випадку Майкл – журналіст з Нью-Йорку. Футболки вися таких відомих футболістів, як думаєш, це мотивує молодих футболістів стремитися до такої величини? Ну, я скажу, це, во-первых, не всі футболки ще, ми ще потім пройдемося, посмотрим. Или, может, ты уже прошелся, увидел, наверное, на каждом можем, этаже можем есть. Можем пройти. Да, на каждом этаже есть, это первый этаж, на каждом этаже есть куча, в общем, я не знаю, это подарки, почему сувениры. Почему Панькова футболки нету? Панькова еще есть, кстати, да, его есть. Есть его, у Валеры есть, у Тарчука. Твоя? Не, моя еще здесь нет. За Шахтер? Нет, здесь пока нет, пока нет. Но я думаю, место... Вопрос времени. Будет, да, место придержит мне, поэтому, надеюсь, будет моя. Ага. Как тебе вообще академия? Супер, супер. Для детей, вот я имею в виду, там, для подрастающего поколения, для вот начинающих, это вообще, это большие возможности, не знаю, это космос, что, да? Да, это космос, иметь такие условия, то есть все, начиная от экипировки, полей, питания, все, то есть я считаю, что для маленьких детей, можно так сказать, это, ну, это реально крутые очень условия, потому что сам воспитанник Шахтера и сам был, ну, таких же, потому что... Ну, по уровню, то есть, как Шахтер. Да, да, да. Еще да. В Донецке когда? Да, да, еще в Донецке, да, в следующие 12 лет, когда приехал туда. Вот, и когда приехал на ту базу, попал, тоже у меня там глаза на лоб, и я, ну, что-то невероятное такое вот. Как вообще тебе президент? Что можешь про него сказать? Хороший человек. Все, что могу сказать, хороший человек, порядочный, порядочный. Честно, так близко не знаю, вот только вот полгода, по сути, да, сколько я в команде. Все, что говорит, выполняет, делает. И за команду, герой, я не знаю, поддерживает всегда и будет, я надеюсь, поддерживать ее, продолжать. Ну, насколько я знаю, такой жесткий фанат футбола. Да, да, это так и есть. Если бы не был бы он таким жестким фанатом футбола, то этого всего бы не было. И столько футболок и всего, я не знаю, детей, количество всего, масштабы сумасшедшие. Скажи, какая сейчас у тебя задача? Вернуться в Шахтер, доказать там, что ты способен играть? Да, мне задача для начала доказать себе, а дальше не знаю. Но на данный момент у меня контракт сейчас с Рухом, аренда, есть контракт с Шахтером. Как, ну, как дальше будет, я не знаю. Все, но, все может быть. Ну. Но глобальная цель вернуться? Глобальная цель, ну, у меня глобальная цель просто играть от игры к игре
и забивать голы, вот что я хочу. Это для меня. Перед началом сезона сказал, что ты лучшим бомбардиром хочешь стать? Хочу, но сложно, видишь. Пока не получается. Раз. Конечно. Ну, блин, там выпал две недели короны, там что-то не получилось. Там где-то забей уже каждый, да. От игры к игре уже гол бы был бы какой-то, ну, на порядок выше, там, не три, только бы там. Попади в пустые ворота там с Мариуполем, четыре, там, еще пару моментов. А это скажи, у вас на базе никто не живет из футболистов, да? Просто перед заездами? Нет, ты можешь жить, если ты хочешь. Но в основном все на квартирах? Ну да, в основном все на квартирах. У вас все номера одинаковые? Да, да. Да, номера все одинаковые. Вот номера. Это Валера на кровать, ага. Это моя кровать. Ну ты видишь, да, кто как бы, ну, да, по авторитету отвечает, как бы, да. Чистенько. И вот это, ну вообще, Валера, я в шоке, честно, не застилала кровать, ничего. Да, ну, тебя... Ладно, я тоже, да, но у меня хоть чуть-чуть порядок какой-то. Это я вижу, что реально от короны отходите, да, вот. Да. Лекарства, да. Шоколадки, батончики. Ну это все как надо, протеин, протеиновый батончик. Следишь за диетой, да? 100%. Протеин, он полезен только. Угу. После тренировочки, вот там все таблеточки. Для восстановления. Что, да, там еще? Магнезиум, конечно, все как витаминчики надо. Витаминчики. И ванная, да? Да, да, да. Там набираешь себе ванну и ложишься. Кайфуешь? Да. А, ну набираешь ванную. Ты бы хотел, чтобы ванная была больше, да? Не, ну я как это, у меня, это, а, не. Да, конечно. Не тот номер, я в другом был, там ванна есть. А, да? Угу. Можно ледяную, да? Да. Мышцы отдохнули. Это твоя? Это не, это Валера, моя дома такая стоит. Дома такая же? А у тебя гравець чого? У меня... Березня? Это что, лютий, у мене квітень і травень, по-моєму. А, ти два подряд? Ти єдиний футболіст, який грав за всі три львовські команди. Ну так, да, головне, щоб Карпати, більше, рух, більше не придумували, бо я вже не хочу змінювати. Да? Вже хватить міняти. Так а яка з львовських команд найголовніша у Львові? Ну, зараз рух. Зараз рух. В будь-якому випадку рух, тому що. Карпати трошки відпочивають, так? Да? Ну, Карпати, так, да, вони не готові зараз конкурувати. А ти віриш, що все ж таки вони відродяться з п'ятої спроби чи з якої вже так? Ну, дай Бог, щоб вони відродилися, тоді я рахую, що і для руха це буде конкуренція, і за рахунок цього і буде і рух рости, і так само і Карпати, і вся Україна наша буде футбольна, скажімо, від цього всього рости, тому що завжди від конкуренції ти тільки виграєш. Угу. Ти також грав у фіналі Ліги Європи. Так. Проти Севілії. Так. Чим, які перші спогади цього фіналу? Ви знаєте, більше я скажу важчий не фінал, а полуфінал. З Наполі. То, в принципі, ваш фінал. Важчий, ну, не фізично, а важчий психологічно, емоційно, да, тому що... Ну, кажуть же, що то ваш фінал був, в принципі. Так, да, да, то був наш фінал 100%, тому що ти розумієш, що ця гра тобі дає... Ти вже в фіналі, все, ну ти вже зробив великий крок, ти вже в фіналі, там вже бояться нема, там вже гра, ти або виграєш, або програєш, там вже нема. А от іменно Наполі, там потрібно було себе налаштувати, і те, що було на Олімпійському, це звичайно, коли передивляєшся, то реально мурашки по тілу йдуть дуже великі. Ну а вже коли в Севілі, там потрібно було вже в фіналі, вже такий шлях, який ми пройшли, ми вже не боялися нічого. І там потрібно було просто сісти і посидіти, думками зібратися перед матчем, як кажуть по-футбольному, не перегоріти, mm-hmm, і вийти зіграти. І ми, в принципі, так зіграли. Ну, напевно, ми програли тільки із-за того, що нам не вистачило досвіду порівняно з тим суперником, з яким ми грали. І в них реально це вже їхній був, якщо не помиляюсь. Вони нас перемогли третій підряд, якщо не помиляюсь. Mm-hmm. Я такий журналіст Андрій Сеньків. Ага. Він в програмі «Тотаке» сказав, що Заваров лобіював за гроші твій виклик у збірну України. Що ти можеш відповісти Андрію Сенькову? Ну слухайте, ну що тут можна відповісти? Якщо як можна взагалі в збірну визивати людей за гроші? Я, для мене це взагалі парадокс. Да? І причому для... Заваров, який не був головний. Ну, тим паче, да. Через це мені щось сказати на цю тему. Ну, для чого він це робить? Ну, може він щось володіє, може я щось не знаю, може можливо, за тебе вирішили, може за мене вирішили, так. Да. Ну, для мене це історія, так. Да.
А хто там що, які були, це, ну так можна будь-яку ситуацію взяти, і ти ж не знаєш цього всього. Я так розумію, тобі шкода, що ти так і не зіграв. Шкода, так. Да. Звичайно, не, ну, шкода, хочеться да. зіграти. Ну, це вже історія, в кожного своя, так скажемо, дорожка в цьому. І до цього треба навпаки ставитись, тому що все-таки тоді чемпіонат, який був, ну, якщо порівняти зараз, тоді просто ну, там, космос, скажімо, і конкуренція дуже велика, і щоб попасти в збірну, а я попав в збірну з Карпат. Mm-hmm. І щоб попасти в збірну, ти тільки мав грати або Дніпро, Динамо, Шахтар і Металіст. Все. З таких команд практично не визивали футболістів. Для вас важливіше результат чи медальки, всі ці нагороди? Дивіться, от ми зараз в Європі були на 5 турнірах. Наші діти вже з 10 років почали їздити на турніри. Там 10, 11, 12 літні. Ті, що ще не грають в Еліт-лізі. Там шести три виграли, там десь на другому місці було. Ну, взагалі для нас це не пріоритет. Вони мають грати в хороший футбол. От ми грали зараз Товаруху, потім зіграли з ПСЖ. ПСЖ ми грали. Не ПСЖ, а ПСВ. Зіграли з ПСВ, 1-0 програли хлопці. Підійшов директор академії і питає, у вас вся академія так грає в футбол? Він каже, так, це наша філософія, ми так виховуємо дітей. Ми так хочемо, щоб і перша команда грала. Тобто не перша команда наразі диктує мови, а ті дітки починають підростати. Тому що це будуть наші вже вихованці з нашою філософією, з нашим баченням футболу. Він каже, якщо у вас так всі грають, ми будемо всі ваші роки запрошувати, ви нас дуже приємно здивували. Mm-hmm. Ну, оце краще, чим ми б 1-0 виграли і ні з ким не поговорили. Наше завдання зараз показати, показати школу така, що вона є. Ну, ми ж молодий клуб, молода академія. І нам потрібно провізію зробити дуже добру в Європі. Ну, ви допускаєте, що з цих молодих футболістів, які талановиті, лише там 4-3-5 заграють у дорослому футболі? Я не то, що допускаю, я не допускаю, що іншого може бути. І далеко не 4, і не 5. У нас вже грає 5. У нас вже в першій команді грає Сич, Роман, Лях, Карабін, Руніч. Це вони вже заіграні. А ще Сапуга заіграний, це вже 6 заіграних. Ну це поки що, це поки що. В майбутньому зимою, може бути менше. А в майбутньому буде 11. Зимою збирайте Манелі і Гайда за нами в Турцію на збори. Давайте, ви там будете, я тільки за. Ви там будете дико здивовані. Що там буде, сюрприз? Думаю, що так. Я думаю, що ті діти в лютому багатьох-багатьох здивують. Ну, у вас кінцева мета, щоб 11 випускників грало? В Русі? Ні, в мене мрія, щоб 11 в збірній Україні грало. В Барселоні? Беріть вище, ну, Барселона. Що Барселона, панацея? Ну, вже не панацея. Ну, наразі, я так розумію, що це не комерційний проєкт. Що ви маєте на увазі? Рух. Ну, академія. Ну, наразі в нашій країні люба футбольна історія є некомерційною, я вас дивую. Але ви хочете... Навіть для тих, хто розказує, що платить податки і він є комерційний. Це перекладання грошей з одного кармана в інший. Але ви хочете зробити комерційно? Всі цього хочуть. А от ваш канал комерційний? А хочете, щоб ви комерційний? Звичайно. Це ж нормальна природня реакція. Це амбіції. Ну, чому амбіції? Це... Ну, як ви що зробите? Ви маєте, ну, хотіти, щоб принаймні, ну, окрім того, що вам це приносить задоволення, ви маєте розуміти, що ваші дітки не прийдуть в магазин і скажуть, в мене тато має амбіційний там канал, там, чи щось там веде, чи стрімить, дайте мені конфет. Розумієте? Угу. Все одно, які б не були ваші амбіції, мусите годувати і дітей, і дружину, і батькам допомагати. Ну, вся ця інфраструктура, яку ви будуєте, вона і має вирішити це. Приїдьте після відкриття, поговоримо ближче, що немає, що немає, знаєте. Ну, я маю на увазі, це ж логічно, готель. Краще раз побачити. Ще лишилося чуть-чуть. 10 разів питати. Потерпіть. Вже стільки терпіли, знаєте, як нам скажуть, хто терпен, той спасен. У вас планується колаборація з іншими академіями, з іншими країнами? Що має це слово колаборація? Ну, співробітництво, там, обмін гравцями, це досвідом. Це очевидно відповідно. Вже вона є, ну. От, для прикладу, я з ПСВ розказав, є з польськими клубами, є... Ви зараз на нігерський ринок вийшли? Вийшли, звісно. Американський, вийшли. Так? І на колумбійський, звісно. Ми працюємо так, що аж пиль іде.
Їздимо, ми, нам нічого не чуждо, ми все вивчаємо. Всюди ліземо, всюди стоп селекціонерами. Я думаю, що ми на правильному шляху. Якби вам дали 70 мільйонів євро на трансфер, кого б ви купили? Люблю крайніх швидких півзахисників вінгерів. Да. Це моя слабість. Слабість – хороший воротар і два центральні. От якщо ці крила, отак вони і виглядають, якщо це працює, ну, то тоді це окей. Коротше, можна подивитись ціни. Хто якщо... там, ті, хто подобається, там, мене там, чи Стерлінг, ну, то хіба що хватить грошей на їхні буци. Ні, ну чого, вони ж колись будуть закінчувати кар'єру. А маєте, ну так, ну може, і за канапки тоді прийдуть. За канапки? А коноплянка, можливо, зараз доступний. Жені вітання, він в його серці живе Шахтар Донецьк. Ну. Де Женя? Ми і Женя, і рух. То. Як ти потрапив в Україну? Завдяки зв'язку між Лугу та Рухом. Я був у Лугу, а потім Рух домовився з Лугу і запросив мене. А взагалі я знаю про Україну завдяки Шахтарю та Динамо. Чому Україна? Ти міг обрати Іспанію, Італію, Англію чи Німеччину? Я вважаю, що в Україні гарний рівень футболу. Цю лігу поважають у Європі. Мені тут подобається. Але я не можу повірити, що в Україні більше можливостей, аніж в інших країнах. Я вважаю, що ти матимеш шанси в будь-якому місці, якщо будеш досконалювати себе. Я поважаю Україну та її лігу. Ти можеш порівняти футбол в Україні та США? Обидві ліги конкурентно спроможні, але через те, що Україна в Європі, де кожен хоче грати в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи, тут більш конкурентний футбол. Футбол в Україні сильніший, аніж в США? Я думаю, так, в Україні вищий рівень, більш конкурентно спроможний. У США ж одна ліга, з якої команди не можуть вилетіти чи дуже покращити рівень. Бо це одна ліга, тільки МЛС. Не можна вилетіти. У Сполучених Штатах мені здається, що футбол не головний спорт. Там є NBA та NHL. Так, NBA і американський футбол значно популярніші. Футбол десь на п'ятому місці у Штатах? Так, десь так. Я теж люблю NBA і американський футбол. Раніше я теж грав. Що тебе найбільше здивувало в Україні? Погода? Ні, напевно не погода. Я думаю, саме місто, побудова, старовинність, ці горбкуваті дороги. Тож, думаю, найбільше мене здивувало, як це місто побудоване. Воно дуже відрізняється від тих, до яких я звик. Що ти думаєш про президента? Президент дуже крутий чоловік, серйозний, має багато класного одягу, постійно за всім дивиться. Ти часто спілкуєшся з ним? Я спілкувався з ним не дуже часто, але ми говорили. А тренер? Тренер мені подобається, він вимогливий, знає, що потрібно команді, усі його поважають, що дуже важливо. Рух зараз грає в більш захисний футбол, аніж на атаку. Ти погоджуєшся? Гарне питання. Я думаю, наша стратегія, коли ми виходимо на поле, це точно не просто відзахищатися. Ми хочемо забивати м'ячі, атакувати, але я думаю, тренер більше задоволений захистом. Чи знаєш ти головну ідею руху? Головна ідея? Так. Перемогти? Буде бій. Це Ukrainian... Буде бій. Can you say it? Буде бій. Я сказав правильно? Yeah. Хлопці проводять розбор, аналіз. Тут можна спокійно рисувати. Можна любі схеми. Що, як хочемо брати. Удобно, економно. Практично. Практично, так. Да. Так що стараємось, щоб то було інновації якісь. Ти вже здогадний перша команда.
там, де вони тренуються, передягаються. Да, запашок тут, конечно. Це кабінет лікаря, да, у вас тут? Ні, це масажник, то діти приходять. То поки що так. На відновлення, да? Так, на відновлення. Після тренування тут інші матчі проходять. Віртуальні? Так, віртуальні. Так що, дітвора. Разнообразне життя. А розкажіть ось про ці, я так розумію, це головні постулати академії, так? Так, тут, як бачите, все, що ми хочемо. Круті цитати всюди. Да. То наша філософія. В першу чергу, це академія, фундамент нашого клубу. Що ми, власне, думаємо, що рух, розвиток, реалізація, рішучість, успіх, унікальність, уважність, характер, харизма, хоробрість. Но основні тези знаходяться тут. Футбол, особливість навчання, це ініціатива, індивідуальність, саморозвиток і відповідальність. Mm-hmm. Це основний момент, це наша філософія, щоб діти розуміли, що вони мають, чому ми їх підводимо. А розкажіть взагалі, скільки дітей навчається зараз в академії? Зараз навчається 150 дітей. Ага. І, ну, я вважаю, що ті, хто зараз приїжджають на тестування, на перегляд, на тести, так, то їх набагато більше. Казали мені сьогодні під 1000. Ну, то як ми, враховуючи нашу Б-академію і філіали, ага, то більше 1000, так. Які вікові групи? З Ю-10, так? У нас хлопці з 2010 року по 2005 рік. Ага. Б-академія так само, плюс ще у нас там з 2015 року і вище. Як я розумію, з усіх регіонів люди приїжджають, да? Від Донбасу до... Від Донбасу по Ужгород. Так, да, реально? З усіх? Реально, багато людей. Ага. Дітей з Одеси, з Дніпра, Запоріжжя, не тільки з Львова, Львовської області, а з Тернополя, Ужгороду. Багато дітей, дуже багато дітей. Розкажіть, які критерії відбору? Що найголовніше, щоб потрапити в академію? Що треба мати? Бажання до футболу і, понятно, вони повинні чимось заінтересувати наших тренерів і бути талановитими, в першу чергу. Угу. Ну, а там якісь конкретні нормативи? Ну, це підстава, нормативи, як працюю з м'ячом. Дуже багато тих моментів, які я мушу нам показати, щоб ми їх взяли тут в академію. Тобто не будь-яка дитина може сюди потрапити, ну, треба мати певний рівень. Ми хочемо забрати тут найкращих дітей з цілої України. Ага. Ну, якщо брати умови, тут безкоштовне навчання. Само собою розуміючися. Повністю клуб забезпечує, починаючи проживання, закінчуючи екіпіровка, все для дітей. Також школа обов'язково зараз англійська мова, все це безплатно, хлопці отримують. Mm. Це правда, бачите, що? Там PlayStation так само, тільки ж гроші не платять. У вас є якийсь певний стиль, який ви хочете з Ю-10 ставити дітям? Атакуючий? Ми маємо свою філософію. А? Маємо свою філософію. Ну, більш атакуючий футбол. Люди мають прийти на стадіон і отримати задоволення. Шоу. Шоу, так. Да. Захисниця не провазна. Так. Навіщо нам зараз результат, який не дає нічого? Угу. Нам головне дітей навчити правильно грати в футбол і бути порядними людьми. Угу. Той результат. Для нас. Тобто ви не переслідуєте ціль завойовувати медальки, всякі досягнення? Медалі, досягнення – це бонус. Проміжуточні. Проміжуточні, так. Да. Не більш, не менше. А так ми хочемо їх навчити правильно грати в футбол. Народ, хочу вас познайомити. Максим Мотін, директор по футбольному розвитку в Рухі. Правильно? Так. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте з болельщиками, як способствуєте приросту? У нас отдел, который этим занимается на ежедневной основе. Посещение футбольного матча для, в моем понимании, должно быть интересным человеку не только с точки зрения футбольного продукта, но и до начала матча, в перерыве и после окончания матча. Поэтому мы делаем матч-дей. Мы, каждый наш матч – это такой мини-фестиваль футбола, мини-фестиваль спорта, где человек, который приходит к нам на стадион, он оказывается в таком спортивном Диснейленде. Он там может сделать абсолютно все. Он вкусно поесть,
взрослые могут выпить пиво, могут там детям мы рисуем лица, разукрашиваем всякой там гуашью, аквагримом. У нас есть конкурсы, всевозможные игры, настольные футболы, уникальные игры, футбольные дартсы, масса всего. То есть человек, который приходит за 40 минут до начала матча, он может все эти 40 минут провести с огромным удовольствием. Что-то выиграть, поучаствовать в конкурсах, сделать прикольную селфи. Мы недавно анонсировали нашего маскота, да, нашего супергероя, да, Рухмана. Мне кажется, это очень прикольная, интересная история, потому что у всех клубов как-то принято идти вот в сторону зоопарка. Там лисички, кроты, белки, бобры, лисы, львы. Ну, мы решили уйти от этого зоопарка и посмотреть шире, что интересно молодежи. Молодежь сейчас активно увлечена аниме, активно увлечена супергероями, какими-то комиксами. Поэтому мне кажется, что с учетом нашей целевой аудитории мы попали вот в яблочко. И такой персонаж дает нам гораздо больше возможностей, открывает нам гораздо шире горизонт, что интересного можно сделать. То есть Рухман может стать таким символом города со временем. Перед матчем я видел болельщиков на лимузине на стадион, да, возили? Да, возили, это была акция с нашим букмекерским партнером, с компанией Favbet. Мы предложили людям, если они делают ставку, то за ставку у них есть возможность не только прокатиться на лимузине на футбол, но еще получить бесплатное пиво и поучаствовать в розыгрыше суперприза. Главная цель, их две. Первое, это зарабатывать, чтобы клуб зарабатывал как можно больше денег. Это, естественно, доходы от атрибутики, доходы от матчдей, доходы от болельщиков, ну и доходы от партнеров и спонсоров. И второй момент, мне хочется увидеть аншлаг на арене Львов на матче с участием футбольного клуба «Рух» в чемпионате Украины. Мне кажется, это очень такая прикольная, интересная цель. Вы проводили какое-то статистическое исследование, сколько болельщиков у «Руха», хотя бы приблизительно ориентировочно, и удалось ли вам откусить какую-то аудиторию «Карпат»? Мы не собираемся откусывать никакую аудиторию у Карпат. Я считаю, что если человек за кого-то болеет, за какую-то футбольную команду, то сделать так, чтобы он начал болеть за какую-то другую команду, ну, это практически невозможно. Поэтому я уважительно отношусь к нашим коллегам, уважительно отношусь к Карпатам и к истории этого клуба. И надеюсь, что они со временем выйдут в премьер-лигу, почему нет. Вот, это всегда интересно, когда есть конкуренция. Нет, мы не собираемся откусывать никого из их аудитории. Мы работаем над созданием своей аудитории. И я хочу, чтобы наша аудитория, аудитория болельщиков футбольного клуба «Рух», со временем стала больше, чем аудитория «Карпат». Сейчас, естественно, мы проигрываем в этом направлении, но было бы странно, если бы я сейчас начал бы рассказывать вам какие-то байки и нести какую-то чушь, что мы там популярнее. Нет, конечно. Мы проводили исследования на первых трех местах с очень маленькими отрывами друг от друга три команды. Мы проводили по Львову это исследование. Шахтер, Динамо, Киев и Карпаты. Это три самых популярных клуба на данную секунду во Львове. Если спросить человека на улице, остановитесь и спросите, за кого болеете в футболе? А человек скажет, я болею за Рух, футбольный клуб. Я думаю, таких уже несколько тысяч. Вот, поэтому, а те люди, кто знают о футбольном клубе «Рух» и положительно к нему относятся, таких уже несколько десятков тысяч человек. Поэтому если мы будем играть ярко, побеждать, и плюс все это будет дополняться классными активностями, которые мы делаем за пределами футбольного поля, я уверен, что за 2-3 года наша посещаемость домашних матчей может вырасти до там, 7-8 тысяч человек. Это будет очень классная цифра. Самая необычная акция, которую вы видели вообще в футболе? Прям такое что-то вау. Для меня, как для спортивного маркетолога, топ активации, которая когда-либо была, это активация в Португалии, Emirates, когда вышли стюардессы и на футбольное поле перед матчем, и вот таким образом анонсировали, активировали это спонсорство с компанией Emirates. Они там рассказали, где запасные выходы на стадионе, как нужно болеть, как нужно держать шар, как на выход из команд. Ну, то есть это обыграли. Бенфига, да? Да, очень круто обыграли. Я считаю, что, ну, вообще это, ну, то есть лично для меня в моем рейтинге это вот номер один активация. Добрый вечер. Добрый век справа. Пацаны, век справа. О, тут начинается, бачите. А ви кажете PlayStation. А ну, покажіть нам ще домашнє завдання. Що робиш? З української мови твій роздуми. І чим ти пишаєшся своїм другом? Ага, і чим пишаєшся? Я пишаюся тим, що наступно, ну, що він зміг поступити до важливої для нього школи. Наступного року він буде вчитись у ліцеї.
цього він досяг своїми стараннями. Любиш вчитись взагалі? Так. Який улюблений у тебе предмет? Математика. Математика? Так. Серйозно? Да. Англійська? Не. Ні. А польська? Польська в мене нема ще. Ще немає? Ні. Ага. А що окрім навчання робиш? Футболом займаюся, звісно. Ага. PlayStation ні? Ну, PlayStation грає, але не так часто. А Instagram, YouTube? Є. Є? Багато часу там грає? Ні. То не дуже, так, цікаво. Я більше футбол граю. Ну, то що наша лучша зірочка. Да, Волос? Ні. Да ладно, як ні? Як ні? З м'ячом спить. Ну, то буде. Який твій улюблений предмет? Математика. Математика? Пацани, а хто взагалі улюблений гравець в команді у вас? Мене? Так. Команді? Рух, ну, рух. А, рух. Напевно, Климчук. А у вас? Федорчук. У мене Климчук. Климчук, так? У мене Федорчук. А звідки взагалі ви? Я з Вінниці. Я з Миколаєва. Я зі Львова. Який в тебе улюблений предмет? Історія. Історія? О, тоже цікавіше. А математика, ні? Дев'ятки. Де? І все. І там ще в електронному щоденнику є в мене оцінки. Які? Ну як навчаєшся взагалі? Та нормально, 10-11. А, так ти розумний. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. А ви що робите? Добрий вечір. Аналіз ігри. Розбірку ігри. Свої? Так. І що ви розбираєте, розкажіть? Все, що ви всі свої помилки та хороші моменти. Угу. Ну, можеш прочитати, що там, що записуєш? Кинув аут Літвіну, зіграв назад на Бачинського. Далі вступив відбір, забрав і дав пас. Фланг. Віддав неточний пас на Бачинського. Відіграв Бачинському. Віддав пас фланг. Можна було зіграти надійніше, але заробив аут. Кинув аут на Шквиру. Шквира відіграв мені і я розвернув через Бачинського. Що, в фіфу ніхто не грає? Граємо. Да? Але коли дозволяють. Коли уроки згодом, тоді грає. Ага, ну типу більше навчатись, так? Да, так, ну так. Ага. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Що вчите? Географію. Географію? Так. Що? Любите географію, діти? Так. Українську мову? А алгебру? Немає, так? Визначаємо першу точку, це школа в нас буде. Позначки зробіть. Північ, південь, захід, схід. Це ручкою? Ручкою. Тут можна зробити ручкою. Все решта робити олівцем. Позначаємо північ, південь. Ну, можна. Північ, південь, захід, схід. Фіксальний, фіксований, прискорення, надрівний. Добре, тільки трішки акуратніше, будь ласка, писати. Добре? Тебе теж Климчук любимий футболіст? Так. Блін, у вас теж? Так. Хто? Климчук любимий футболіст? Так, так. А чого, він? Що читаєте? Я вже закінчую шоколадну фабрику читати. Кого? Шоколадну фабрику. Закінчую. А, ти тіктоки знімаєш? Знімав колись. У нас півкоманди колись знімали. А хто? Покажи. Ви знімаєте, а? Так, а покажіть свою тікток. У мене 6 тисяч підписників. Так у вас тут футболісти і навчають, і тіктоки роблять. Скоро заробляти почне. Скоро заробляти почне. Дорослому життю. А блогерів немає ще? Та я думаю, що зараз буде. Пацани, блогерів немає у вас в команді, ні? Ні, поки ні, так? 5 тисяч підписників. Підписуємось всі на TikTok Дениса. Давайте пацану поможемо, так? Ти заробляєш щось на рекламі, на монетизації? Ні, ще ні. Ще ні, так? Я заробляв на тому, що я робив футбольні відео. Скільки заробляв? Це я знаю. На Морозово? Ну, буває, можна так сказати. І 3 роки тому тренували Карпати? Так, було. А зараз вже закінчили кар'єру чи трошки паузнули? Ні, так само, це визов, я так рахую, це дуже тяжка робота. Це навіть, можливо, навіть складніше, так? Тому що ви керуєте всією академією. Так. Ну, якщо так сказати, реально. Ну, так воно є. А що складніше? Більш відповідність, ну... Чи це тяжко. Важко порівнювати? Важко порівняти, ну... Тут набагато, може, яскравіше, цікавіше, або... Більше відповідальності. Більше відповідальності раз, і ти можеш тут донести ту філософію, яку хочеш дотримуватися.
Ви всіх дітей знаєте, які навчаються? Ну, десь 90% так. Когось забуваєте, да? Просто можете це перепутати. Ну, це у вас ні, гарна ну, так, пам'ять. Так, по кличкам можемо. Ну, ні, всім ні. Приділяєте увагу, так? Да? Обов'язково. Це у вас ще одна тренерська, так? Да? Ну, то вже директорська. Тренерська перша команда. Це ваша, так? Да? Так, да, всі збираються, коли треба тут. Нарада, так? Да, нарада. Аналізи. Це ось тут ви вирішуєте тактику? І вирішуємо, і прогнозуємо, і робимо аналіз. Все робимо тут. Містер Гасперіні. Ну і стоїш, наблюдаєш. За молодими, так? Так. Да. Гасперіні, це ж Івана Федика називали, так, що він як Гасперіні. Він же дуже сильно захоплювався, да, його. А як ти вважаєш, чого тобі не хотіло, щоб утвердитися в основі в Шахтері? Ще ж є контракт, ще може утверджуся. А, я ну молодець, це хорошо. У тебе шахтерівське серце? Серце? Ну, наверное, да. Именно для тебя это вот ну, родная реальная команда, самая значимая? Да. Больше да, потому что, ну, сам понимаешь, сколько лет я отдал, 12 лет уехал. То есть все там, находясь. В Мариуполе период, как оцениваешь? Поначалу так, смазано. Скептически, очень, да? Да, да, очень так. А потом, когда сравнил, в сравнении это все, Турция, допустим, пойдет, потом Венгрия, да, да еще. Ну, город, да, действительно, вот как ни крути, город мрачный, мрачный. И заводы, да. Все такое, да, серое как-то. Вот даже когда приезжали мы играть туда, вот когда вот недавно, все равно какое-то такое, ну... День побыть и хватит. Ну, да, вот. Андрюха Татовицкий сказал, что ты самый большой космонавт, которых он видел в своей карьере. Ну, вот это понятно. Почему? Ну, это шутка такая, это так уже, это уже заезженная, ну, но старая. Бабич то же самое сказал. Да, это все старое, заезженное. Это имеется в виду, что ты тогда менее ответственен был? Тогда? Да. Может быть. Типа, что сейчас ты посерьезнее, уже окреп. Более ну, взрослый. Наверное, да. А тогда ну, как-то более легкомысленно, да? Ну, не то, что легкомысленно, я ну, мог просто как-то, как, знаешь, как запариться, вот, вот так. И оно выглядело, типа, как будто я там, не знаю, или специально, что я на самом деле такой, ну, блин, что же я сделал, знаешь? Что ты летаешь там, в космосе, да? Ну, такое, да. Ну, на самом деле это, ну, не... Ну, а как вот ты, не знаю, в команде относились, когда говорили, что Мариуполь — это фарм-клуб Шахтера? Вот как вы к этому, к этой критике относились? Нормально. То есть не воспринимали? Мне вообще все равно. Пусть говорят, да? Ну а ты согласен с этим или нет? С чем? Ну, с то, что фарм-клуб Шахтера Мариуполь. Почему? Много футболистов Шахтера. Но. Нормально. А Черноморец? Ну, не спорю. Да так можно про каждую, ну что? Про каждую команду можно, ну просто так получается. То есть, ну, абсолютно нормально. Ну а где? Ну вот есть футболисты, да, хорошие? Где им играть? Вот, идут в Мариуполь, правильно? С Динамо куда идут? Ну, Черноморец. Если, а где остальные, ну, вот, академики есть, там, сильные тоже. Просто их меньше, допустим, понимаешь? Лучшие футболисты где? Динамо, Шахтер. Угу. Выпускники академии, там, 19, 21, 21 уже нет. Куда идут? Идут обкатываться, конечно. А куда? Ну, если было бы, почему у Ворсла нет фарм-клуба? Или там еще у кого-то? Потому что нет столько выпускников сильных, понимаешь? То есть поэтому это, ну, это такая, с типа... этой стороны ты судишь, что это неплохо? Это неплохо, нет. Ну, то есть если есть возможность, то почему бы и нет? Конечно. Это же нужно обкатывать их. 100%? А куда? Не отдавать же, ну почему? Если он хорошего уровня футболист, ну и он на порядок выше там второй, третьей лиги, зачем ему идти ну, внизу там ковыряться? Пригрел гадюку на груди. Ну. Что ты имел в виду? Картинку. Ты не считаешь, что эта ситуация как-то негативно отразилась на твоей карьере? Какая? Ну, с твоей бывшей девушкой. Mm. Или это уже пройденный этап? Да не, не. Пройденный этап. То есть оно никак ну, вниз твою карьеру не пошло? То есть депрессии никакой не было, ничего? Mm, больше... Нет, слушай, ну, мы встречались как 3 года. То есть, ну, так получилось, что да, ну, когда люди... Какие-то имеют отношения, правильно, долгое время. Какое-то есть опустошение. Да, конечно, конечно. Ну, это, мне кажется, с любой стороны. Mm. Поэтому я бы не сказал, что за дело, слушай. Ну, я же не перестал играть в футбол.
Я занимался тогда своим делом, еще голы забивал, когда расстался. Поэтому не знаю, как это относится к тому периоду. Просто ну, так получилось, что я уехал тогда. Вот мы там, да, расстались, и я уже просто поехал в Турцию. Вот. Там уже как бы ну, чуть-чуть не получилось. Это же не связано с тем, что я расстался. А так ситуация, да, такая была неприятная, потому что, ну, блин, кто знал, что так получится. Но ты отпустил уже это? Конечно, давно уже. Тоже в прошлом. Но обиды никакой нет. Ну какая обида? Мне не на кого обижаться. Ну а с Зинченко общаетесь? Не. С того момента перестали, да? Ну, ты понимаешь вообще ситуация какая? Ну, ты как, ну, как мужчина. Приблизительно, да. Ну, так как мы можем общаться, ну, ты можешь мне объяснить? Ну, где логика? Ой, где логика? Как мы, я могу общаться с ним, если он, ну, как, по сути, за моей спиной так поступили? Ну, это логично или нет? Ну да, это некрасиво. Ну, то есть это можно было и не спрашивать, это и так понятно, как по, и сказать так по-пацански. Это не мне было, по-мужски. Но все-таки фраза «пригрел гадюку к груди». Ну не, это больше была картинка. Это чисто цитата из... Ну, ты же видел футболку. То есть это чисто ты ну, притравил, да, саму фотку? Ну да. То есть ошибочно все восприняли, что это с этим да, все? Там я начал читать этот комментарий. А это просто совпало, а да, это, что это в тот совпало, момент? Это просто совпало, да, реально. Ну и то это уже прошло, типа, ну, там, так, не знаю, там... Какое-то месяца, время. Да, месяца 3 или 4. Типа, я в Инстаграме ну, редко выставляю. Ну, как бы странно, да, что там не сразу, а через 3 месяца я там выставил. Ну вот если бы ты сейчас с Зинченко встретился, что бы сказал ему при встрече? Ничего. Руку пожал. Не знаю. Ну, то есть надо, чтобы произошло, чтобы точно сказать. Да? Ну, я не знаю. Я не знаю, как бы я отнесся к этому человеку. Ну, типа, ну, вообще даже не знаю, честно. Вот как бы что. Ну, у них своя жизнь, там у меня своя, все. Ну, это мы разные люди, просто все. Были друзья когда-то, ну, уже нет. По одной причине, то, что да, ну так, после такого, как, ну как поступать, как дружить тогда, правильно? Ну, зачем тогда дружба вообще? Вы с ним прям близкие, очень близкие друзья. Ну да, мы были. Ну, я же говорю, у нас компания была близкая такая. Мы достаточно, ну, долго, да, мы так и дружили, все так супер было. Мы с Ю-14, у нас такой коллектив, это все, вот кто дошли до Ю-19 финала или 21, так и, да, так и вот мы шли год за годом. Ну, а 14 лет, ты представляешь? Ну да, я же за это и говорю. Лет, это, да, это очень долго. Ну, а самое обидное в этой ситуации просто сам факт произошедшего или то, что за спиной, вот для тебя лично? За спиной. Больше, наверное, да, так. Если бы еще просто там как-то вы ну, поговорили, да, это еще можно еще понять. Да. Это получается, как все было? То есть вы поехали в Турцию? Знал бы я как. Знал бы я как бы, ну, это уже бы разлетелось бы раньше, понимаешь? Ну, интервью какое-то бы. А так я не знал, я же не в курсе. Не, ну я имею в виду, что вот вы поехали в Турцию большой компанией. Не, так это, ну, хотя это я после. Не знаю, честно, слушай, не могу ничего тебе сказать, не могу точного тебе ничего сказать. А я, ну, знаешь, типа, я же в Турции отдыхаю, что если на шезлонге, ноги у меня все на солнышке, я себе, я, а как что-то, ну, я типа такой... Не, ну а как ты узнал, что они вместе? Ты же ну, как-то узнал? Так, ну, да. Ты хочешь прям подробности? Не, ну, блин, спалил или... Спалил, рассказал. Можно, да, сказать. Блин, ну это, конечно, больно. Да не. Фото вам покажу, ваші асоціації просто. Давай. Це психологічний тест, що? Ну, майже. Хочете перевірити, чи президент руха не псих? Президент. З президентом. Ваш друг? Так. Дуже близький. З недавніх пір. З недавніх пір. Він був... Великим другом, а став дуже близьким з недавніх пір. Великим і дуже близьким. Ну, все нормально, ваші все конфлікти очі. Минулого. Все дуже добре. Чи немає ніяких? І думаю, вже більше не буде. Дай Боже, вже більше не буде. Сашко – це президент-загадка. Добрий, веселий, чуйний і чесний чувак. Говорить, що думає. Інколи воно навіть і шкодить йому, але... Я його за це люблю, за його чесність. Лупашим матку правду і саду лампочки. От якщо всі такі люди були, як він, я думаю, в світі фальші було б значно менше. Ну ви дуже любите один одного, так? Да? Так що мені любити? Мені жінку треба любити, чому мені переживати? Любить мене Саша? Ні. Я його поважаю, ну, як президента люблю там
його гострить, ну, з такою перечинкою там. Тільки Сашко може. А чому ви так рідко йому відповідаєте на його жарти? Або ну, я ж не маю часу. Саша в нас медійний чоловік. Кожен день пише, там щось записує. Я ж не можу кожен день сидіти і дивитися, що скаже Саша. Дещо долітає до мене, дещо не долітає, дещо розказує. Ну, але те, що я читаю, мені подобається. Ви сьогодні зібрали всіх моїх друзів? Ну так, так. Так, Ігор теж з цієї когорти, дуже близьких друзів. Це один з тих друзів, який без дзвінка пішки може прийти в гості до мене. Тому що насправді ми живемо у Винниках, якщо хтось не знає. Ігор працює у Києві, але насправді у Винниках у нього мати живе, і він до мене приходить пішки без дзвінка. Це один з тих людей, який без дзвінка може зайти до мене додому. Причому його ніхто не запитує на охороні, чого ти дійдеш. Ви вважаєте, що це добре, коли журналіст дружить з президентом клубу? Ні, вважаю, що це добре, коли є люди, які дружать. Ну, а в житті так Бог наказав одного президента зробити, а другого журналіста. Ну, ви ж від цього не винуваті, ні? Ну. Ну, я ж кажу, що ви сьогодні всіх позбирали. Віктор теж голос країни. Це луча на повороті українського коментаторського штабу. Ваші відносини не змінились? Прекрасні. Прекрасні. З Віктором поговорили. Ну, от, дзвонив Віктор мені до виходу, каже: Віктор, давай так, ти медійно сказав, завтра я скажу медійно, а потім позвониш і поговориш. Коротше, хайпанули обидва. Да? Ну, каже, ти ж хайпанув, ну, пораз і я тобі кажу. І все, поговорили, і все прекрасно. Це луча на повороті українського коментаторського штабу. Ну, це, напевно, єдиний не ваш друг. Я не знаю, хто це. Хто це? Андрій Сеньків. Даже не згадуєш, хто це. Журналіст. Ну, супер, я за нього радий. І ми раді. Скажи так, президент – водородна бомба, да? Ви розповідали, що ви разом дивилися матч Бельгія-Росія і вболювали. Ми багато чого дивимося. Ми останній раз вчора бачилися в третій ночі. Ага. Ми вчора до третій ночі були разом. Про що говорили? Про футбол, про Іспанію, про футболістів, про Колумбію. А про що ми можемо говорити? Про футбол. Про апельсини. Ні, в той період ми пройшли б. Він просто був період, коли переїв трошки якось цих наколотих апельсин. Але цей період вже позаду, у нас все гаразд. Останній раз і в третій ночі. Вчора з ним більше часу провів, чим з дружиною. А що, вже Донецький? Просто треба було красиве фото. Ну, гарне фото, так, да, гарне. Ну, Саші, є краще фото, там шубі такі з палицею. Ну, мені теж зайшло, чесно кажучи. Як вам його музичні здібності? Я ж кажу, в мене асоціації от Саньки зразу там. В тому епатажному такому. Ну, ви розповідали, що він коли за РУ грав, ви зачиняли всю команду в залі, і він співав якісь пісні. Так, він дуже добре співає на караоке, до речі. Прекрасний батько, виховує двох діток, часто готує сам їсти. Якщо ви слідкуєте, я... Ну так, да, бачимо. Молодець, я взагалі, чесно, ну... Аплодую стоя, навіть не міг подумати, що Саша такий... Чуйний і класний буде батько. Ви казали в інтерв'ю тоді, коли він грав, що ще рік і Алієв стане справжнім бандерівцем. Став? Ну, все до того йшло. До того йшло, але ну... Не вистачило. Да. Не вистачило часу. Але що все впереді, хто його знає. Легенда. Легенда, яка кожної неділі ходить до церкви. Класний пане Мішка. Хороший профі, класний футболіст був. Класний друг взагалі. Дуже сильно скучаю, коли не маю можливості з ним раз в тиждень поговорити. Причому, як він казав, що я свого президента не видів, каже, півроку, каже, і трубки не бере. А в мене, ну, раз в тиждень постійно на телефоні. Це правда, що він образився, що ви опублікували то відео? Так запитайте, Міша. Думаю, що ні. Даже впевнений, що ні. До речі, теж вчора заїжджав в гості на каву. Тільки на каву? Так, да, тільки на каву. Вчора тільки на каву. Ви йому не пропонували пограти в Русі? Ні. Ні, друзі... Друзі друзями? Друзі-журналісти, це ще куди не йшло. І то бачите, то циганик щось там
скаже, то Віктор десь там вкусить, і то є моменти. А представляєте, коли людина, з якою ти спілкуєшся і дружиш, грає в твоїй команді. Ну, це трошки, ну... Я сьогодні казав, Касіль, ти в мене в команді грав дня два. А чого так? Бо з Києва далеко їхати. А. Тому два дні. Якщо ви були ближче, то ви один день. Тому краще залишитися друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал Спорт Арена. І не забувайте про мою ще інстаграм-сторіночку, там теж можете доставити. Да. Я думаю, ви зняли хороші матеріали. Думаю, частину номер один. І я вам дав хорошу ідею за частину номер два. Попробуйте, я думаю, що це буде топ. Як вам взагалі академія? Супер, топ. Все подобається? Ну, було б краще, якщо б тут зал ще би дозволили ходити. Він же є, але треба їздити аж Starfit трошки. Один мінус. Що треба? Кажу, потрібно їздити аж Starfit, кожного разу на таксі їздити. Тут же зал є, але просто ще не дозволяють. А чого не дозволяють? Ну, ще не зробили, мабуть. А навчання? Навчання, ну... Чи ви не навчаєте? Ну, ми вже в школі навчимось. 2-0. А де ви вчитесь? Ну, так. Да ладно. А я в почті. Ну, там. Я хто там? А на кого вчишся? На психолога. Ого! Серйозний інститут. Слухай, у мене є проблеми певні, можеш проконсультувати? Ну, я вам скажу, все буде добре. Мінус, що тут просто все є. Ну, я думаю, на мою думку. Це мінус? Ну, так. А чого? Якщо все є, то ну, коли все дуже є, сильно то... розслабляєшся. Ага. Якщо навіть є супер умови, є хороший шанс для розвитку футболіста, то можна сильно розслабитися. Андрій, коли... правду говориш. Слухай, ти філософ. Та ні. Просто коли менше умов, коли тобі тяжче, то ти знаєш, що тобі треба щось робити для того. Там. Мотивація, так? Так, так. А так можеш типу, зазнатися, та життя вдалася. Дівчата не приходять до вас? Не пускають. Не пускають? А навіщо ти береш? Ага, тобто до тебе приходять, так? Ні, ніхто не приходить тут. Ще не приходить? Суто футбольна ера. Футбольні дівчата? Ні, суто футбольна ера. Ну, може, будуть дівчата, я не знаю, як Григорій Петрович там дозволить. Ноу-хау? Може бути. Григорієм Петровичем часто спілкуєтесь? Так, щоб часто. Ні, інколи приїжджає на тренування. Інколи підходить, там питає, як у вас справи, що ви. Є спілкування якесь? Ні, не є, ну, коли ми його не дуже часто бачимо там, на тренуваннях, на іграх, приходить, підтримує. Що каже? Та нічого, бажаю нам завжди удачі, що ми виграли, що вірить у нас. Ну, згадай останню свою розмову з ним. Ну, в мене не було з ним розмови так один на один. А, ще не було. Він готує тебе до цього. Скоріше я себе готую. Народ, а у нас для вас супер круті подаруночки. Ігрова футболка нашей команды и шарфик. Вот. И что нужно сделать для того, чтобы ее получить? Подписаться, естественно же, на Спорт-Арену. И в комментариях предложить вашу активацию для болельщиков. То есть какое развлечение или какое-то мероприятие, конкурс, не конкурс, все что угодно нам нужно делать до начала матча или, может быть, в перерыве матча для того, чтобы больше болельщиков ходило на матчи футбольного клуба «Рух». И автор самой креативной идеи получит эти подарки. Ну и постараемся реализовать эту идею и пригласить его потом к нам на футбол для того, чтобы он увидел реализацию своей идеи вживую. Ну и поставить лайк этому видео. Підписуйтесь на Спорт Арену. Підписуйтесь на Спорт Арену. Ставте лайки, коментарі. Кала-кала. Народ, а я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск, і ви поставите нам лайк і напишіть у коментарі, до якого футбольного клубу